beaten and bruised grave that your neighbor couldn't bear to taste. I watch as it snakes down your throat. Then you make sure to let me know you hate the taste. Are you a hero? Що ти, Олень? Що будеш завтра вдівати? Ти знаєш, я ще не подумала. Напевно, що одягну якусь як завжди, щось ручне і стрьомне. Звичайно, Лідія, якщо ти мені це позичиш. Сучка! Ми йдемо грати. Скажи, будь ласка, що Блонда буде, бо Робі вмре. Та буде. А що там Робі, до речі? Я його сьогодні не бачила. Ти не знаєш, де він? Мене теж це цікавить. І я хочу, щоб ти мене підтримував. Хочу, щоб ти не поводилась як сука. Ти не сука, ти просто чесна. Чесна? Ти чесна. Добре, люблю тебе, пап. Хто там? Мами не буде до 12-ї. Супер. Дені, будь ласка, а давай ми подивимося щось інше. Давай додивимося це до кінця, бо тут зараз найцікавіше.
взагалі не страшні. Бачиш там кутику? Якщо на це дивитися під іншим кутом, то тоді... Дай. Що сталося? Мені Максим сказала, що... що Робі сьогодні не повернувся додому. Ну, там Максим його сестра. Нехай вона за це й переживає. Нічого не станеться з вашим Робі. Потусить десь і вернеться. Все з ним буде ок. Алло? Тебе відпустили швидше? Ти зараз будеш? А, добре, ні, все добре. Ага, давай. Дені, мама їде. Переливання вина, тому є миттєво.
Знову. Так, вибач. Знову. Зато всі зуби на місці. Ха-ха, як смішно. Я не розумію, чому завжди з тобою? Ай, зачекай. У мене є для тебе дещо. Колись тебе буде все гаразд. З'явився вдома. Я почну переживати. Може викликати поліцію? Максим, давай без поліції. Так, думаю, ти права. Ти засранець Робі? Ти взагалі його бачив? Де б він не був, сьогодні його день народження. За нього! За Робі! Чекай!
чекає Максим. Швидше, швидше. Ми мали вийти до моста, це... А це не твоя. А це ще не всі сюрпризи на сьогодні. Мораль, це лишає. Велика чорна комедія життя. Мораль – це ілюзія, створена тими, хто намагається відчувати себе кращими. Так для чого ти це зробив? Для чого? Не для чого, а для кого? Для тебе, кохана. Я хочу звільнити тебе від страждань. Я не міг дивитися, як ти себе руйнуєш. Але ти підсадив мене на запиту! Біль, страх, смерть. Ось справжня чесність цього світу. Убивство – це мистецтво, яке показує справжнє обличчя людей, Елейн. Я став художником цієї темної симфонії страху і страждань, які будують мене по-новому. Але я цього не хотіла. Ти мене не хотіла. І всі наші друзі, всі, блядь, крім мене, знали, що ти трахаєшся з Робі. Воно трахало зі мною. Ты помнишь?